Два, не чотири колеса. Стійкість на дорозі теж має значення для безпечного руху на проїжджій частині. Проте бути постійно уважними за кермом свого транспортного засобу повинні бути і водії авто, і велосипедисти. В міських умовах на багатьох вулицях для керманичів велосипедів та самокатів передбачені велосмуги. Уважними один до одного на проїжджій частині мають бути і автомобілісти, і водії велосипедів, які є такими ж учасниками дорожнього руху, як і перші. Про це знов нагадали у патрульній поліції та порадили веловодіям ще раз перечитати правила. Багато водіїв, наприклад, намагаються переїжджати пішохідні переходи саме велосипедом. Це заборонено. А для веловодія на сьогоднішній день є велосмуги, велодоріжки і спеціальна розмітка. Якщо цієї розмітки немає, водій велосипеда повинен рухатися проїжджою частиною як можна ближче до правого краю проїжджої частини. За потреби переїхати проїжджу частину пішохідним переходом, водій велосипеду має зупинитися, зійти зі свого велотранспорту і перекотити його через пішохідний перехід. Також під час руху проїжджою частиною велокермувальник при потребі зробити поворот обов'язково повинен проінформувати про це жестами іншим учасникам дорожнього руху. Велолюбителі мають бути уважними по відношенню і до пішоходів. Якщо водій рухається дорогою, то він не повинен виконувати всі вимоги дорожніх знаків і світлофорів, як і водій транспортного засобу. Тому якщо транспорту загоряється червоне світло, то і водій велосипеду повинен зупинитися, дочекатися, щоб включився вже зелений, і потім жестами проінформувати водія, куди він буде рухатися, завчасно проінформувати і продовжувати свій рух. Алла Марченко ще раз нагадала про різницю між велосмугою та велодоріжкою та правила руху по ним. Є велосмуги і є велодоріжки. Велосмуга, що це таке? Це на дорозі розташована смуга, яка рухається поруч з транспортними засобами. А велодоріжка, вона розташовується на тротуарі, і вона і зазначається більш яскраво. І саме коли водій виїжджає з велодоріжки переїжджати проїжджу частину, є червоні помітки, є червона розмітка, яка і звертає увагу водія на те, що є переїзд саме для велодоріжків. Тепер щодо вимог для водіїв автівок по відношенню до велосипедистів. В разі порушення водія правил стоянки зупинки, а саме залишення автівки на велосмузі, це є порушення правил дорожнього руху, це є перешкоджання руху велотранспорта, і саме за це водій буде сплачувати штраф. Патрульна поліція акцентує увагу на таких порушниках протягом року. Водії автомобілів не повинні перешкоджати руху велотранспорту. За це передбачений штраф у розмірі 340 гривень.